В Житомирі жили і народилися сотні людей, якими має повне право гордитися не тільки наша область, а й цілий світ. В цьому і хоче переконати нова книга. Розпочинається вона з розповіді про Надію Савченко, відому льотчицю, котра нині є символом українського патріотизму. Свою військову службу вона розпочала в нашій 95-й аеромобільній бригаді. А далі про десятки інших наших земляків. Про винахідників Гліба Котельнікова, котрий винайшов парашут, про родину Артемчуків, заслуга яких – винайдення автомобіля-амфібії та нового легкомоторного літака, про академіка Євгенію Мачерет, котра започаткувала школу рефлексотерапії, та про багатьох інших відомих людей. Я стою на позиціях як історик, що має подаватися історія через призму видатних особистостей, тому що я стою на тому, що історію творить особистості. Багато розповідей і про діячів різних галузей культури, адже Полісся завжди народжувало мистецькі таланти. Є тут і Володимир та Ірина Шинкаруки, і Олександр Вацик, і, звісно ж, Олег Оджич, Довженко, Концевич, Сльота і так далі. Приємно, що згадали і про наших колег, без яких не відбулися б радіо і телебачення. Серед інших і про недавно головного режисера, заслуженого артиста України Володимира Савченка. Радіо є не в кожного вдома, а книга, вона все-таки може використовуватись так само, як і подарунок, тобто хтось може її придбати, подарувати. Нова книга видана за підтримки обласного управління в справах сім'ї, молоді та спорту. Героям книги, які були на презентації, дарували її примірники.